подвійний сонячний гарний день. У нас сьогодні гостя, письменниця, львівська письменниця пані Любов Відута. Золота письменниця України. Такий титул вона отримала минулого року. Це поважний такий, хочу вам сказати, гарний. Це попри всі ті нагороди, які щорічно отримує пані Люба. Я думаю, що вже ближче ви нам будете розповідати щось про себе більше. Бо в інтернеті ми бачимо, що Любов Відута скромна жінка, не розповідає багато за себе, за те, як читає свої вірші, свою поезію. І то дорогого варто. Я би це слухала і слухала. Так що надаємо вам слово. Прошу. Направду, мені вперше сьогодні відповім на ваші слова. Мені дивно чути, що хтось мене може слухати. Я себе терпіти не можу, коли я записую. Абсолютно. Зовсім. Я намагаюся себе не слухати. Мені здається, що якось щось я не так сказала. Десь щось не так. Але всім доброго дня. Щасливо, що я вчасно приїхала до Стрия. Приїхала з пригодами. Ну, це неможливо без пригод зі мною. Це завжди. Щось таке плюс додатково до того, що у всіх нормальних людей. От щось відбувається ще таке, чого немає в інших. І сьогодні у мене така цікава нагода презентувати вам нову книжку, яку я буквально при вас вийняла з цього упакування, яке було ще у друкарні. Тобто це було друкарське упакування, яке я не розпакувала у видавництві. Це було дві перших упаковочки цих книжок, які я отримала від видавців. Тобто ще чекаю на наклад, ще основного накладу немає. Це тільки ось ці перші ластівочки. Я навіть художнику ще не надіслала. Я ще навіть верста, ще ніхто не має. Першою була пані Галя, вона встигла. Так що у вас буде пам'ять, тому що це дійсно перша книжка, котра опинилася у читача. З легкої руки. Будемо сподіватися, так, бо вже в мене намагалися у львівській бібліотеці першу книжечку. Я кажу, ні, свої отримають пізніше, знаєте, як ми своїх іноді обділяємо. Та львівська бібліотека такі дійсно вона отримає пізніше, вже коли вийде основний наклад. Художник мені в дорозі писав, дуже тішився, бо я йому декілька світлин зі Львова, оце пам'ятник королеві Данилові, і я на фоні його сфотографувала книжку. І він тішився неймовірно. А чому тішився? От, мабуть, вам буде цікаво не те, що я розповім про саму книжку, бо те, що в ній ви прочитаєте. І я дуже сподіваюся, що це вас здивує. Бо мене здивувало, коли вже ця книжка вже мала виходити, мене дивувало щораз більше, тому що я знаходила там паралелі з нашим сьогоденням, хоча це фентезі, це нереалізм. Я не могла передбачити наперед, так здавалося. Я нічого не могла про це знати, так здавалося. Але я думаю, що ви вичитаєте там ті всі моменти, які відбулися за останні декілька років в нашій країні і про які, пишучи цю книжку, я знати не могла. Ця книжка перемогла на коронації слова, ой, боюсь помилитися, чи у 2000, коли це коронавірус у нас почався, 2019 рік. Для того, щоб у 2019 році книжка була відзначена на коронації слова, а це влітку, так? Влітку відзначається, значить, якщо у 2019 році коронавірус мав початися, то 20-й рік. 20-му мала бути ця відзнака, а рукопис мав бути поданий до 1 грудня 2019 року. Розумієте? Оце рукопис був поданий до того часу, тобто це все вже було написане до того часу. І щоб ви розуміли частинку оцього спойлеру, про який я вам скажу, і що мене дивувало, це
у цій книжці, от я вам одне ім'я назву, Лі. Це китаєць Лі. Чого він з'явився у мене в цій книжці? Це один Бог, який знає. І я думала, ну, Любо, ну для чого ти пишеш того китайця туди? Ну це явно китайське ім'я. Для чого ти його ставиш туди? Якщо це фентезі, то тому він вам буде цікавий. А щоб ви розуміли, якщо книжка була подана до 1 грудня 2019 року, а цей китаєць Лі, він з'являється десь посередині книжки, чи трішечки далі, ну не було це написано тоді, коли ще щось ми могли знати. Ви розумієте? І я подумала, ну, нехай буде, як то кажуть, на пас блін. Зміню. Думаю, я зміню його, якщо він мені цей китаєць, ну, це китайське ім'я, це ім'я взагалі, якщо воно мені буде муляти, я зміню його. Думаю, нічого такого, ну, заміню яким, будь-яким іншим іменем. Це мені було б не так принципово, як ім'я от основного героя цієї книжки, який проходить і у Ловцях думок, і от за вкраденим часом. До речі, що до нас за вкраденим часом. Не здається вам, що у нас зараз крадуть цей час? Чи не здається вам? Тому що у мене щодня все більше враження, що таки у всієї України викрали час, вкрали його нахабно, навіть не викрали, а вкрали. І забирають його настільки нещадно усіх, у декого безповоротно, у декого якийсь певний час, але його таки крадуть. І з того подиву, от, який ви, мабуть, не вичитаєте в книжці, зараз я вам покажу ось Ловців і покажу ось за вкраденим часом. Так? Здавалося б, ну, зовсім, дві зовсім різні книжки. Одразу скажу, що художник один той самий. І, мабуть, вам цікаво просто буде. Зараз я поверну, як ми маленько поклали, це я так. Коли мала виходити обкладинка у цієї книжки, можливо, вам буде це цікаво, бо таке дійсно, я вважаю, що те, що написано в книжках, ви прочитаєте. Якщо ви захочете поцікавитися от по цій книжці, ви можете начитатись в інтернеті і критики різної, і вражень позитивних, і негативних, усіляких. Хтось каже, занадто швидко відбуваються тут події, хтось каже, занадто повільно відбуваються події. Кожен має право на свою думку. Підлітки вони такі, вони можуть абсолютно сміливо писати свої враження і не думати, що автор ще живий і їх читає. І що може це десь зачіпати. Але насправді мені було дуже приємно, коли один критик дуже так негативно, ну, дуже так з-під стьобому вирішив, що йому все дозволено, що не можна розкритикувати. І він каже, а я навіть знаю, про що буде наступна книжка. І на той момент було вже десь 3/4 книжки написано. І він каже, от якщо, ну це, каже, така прогнозована авторка, каже, якщо це книжка про Ештона, то наступна книжка 100% про Арніку, тому що інакше бути не може. І я думаю, ну ж пожди. Кажу, ну ж прочитай. І так не є. Я так собі думаю, але ну, читач має право, нехай він собі так думає, нехай він собі так вирішує. Ось стосовно обкладинок, мабуть, вам буде цікаво. Коли я взагалі починала писати цю книжку, я навіть не усвідомила, що мене спонукало зробити героя ось таким. А спонукало мене, от ми зараз з вами сидимо в бібліотеці, у такій самій бібліотеці, тільки у місті Львові, мене запрошували з дитячими книжками. І дуже багато там було робіт виставкових різних художників. І от одного разу, вони мене частенько запрошували, і от одного разу, коли я прийшла до них на зустріч, то були роботи дуже цікаві.
я кажу, ну якісь неймовірні роботи, така глибина в них, і вони такі прозорі, от знаєте, як вишивка серпанок. Це серпанок, така тоненька вишивка, найтонша. Ви знаєте, що таке серпанок? Так, вона така тоненька, майже невагома, ось ця вишивка. Ну, сама тканинка, оця серпанок. А вишивка по серпанку вважається найціннішою вишивкою взагалі. І я дивилась на ті роботи, і я кажу, щось таке в них є глибинне. А до мене підійшла працівниця бібліотеки і каже, це роботи хлопчика, якому 10 років. І він втратив маму. І я бачу, образ жінки проглядається крізь оцю прозорість, крізь оце мереживо таке тонке. І воно мене ну, дуже так зворухово, зворушило. І минув час, 2014 рік, от якраз тоді, коли 2013, так? Тоді, коли осінь, коли перший раз 30 листопада, коли от з Майдану студентів розганяли, і от я тоді думала, що ж буде далі. Я тоді дуже плакала, от я мені не взяла цієї книжки «У царстві Лева», забула її взяти. І я тоді подумала, ну якщо я не можу писати книжок, коли в мене сусіди за стінкою десь там конфліктують, то я ж не напишу жодного вірша. І от я так собі в сльозах, знаєте, якщо ці письменники, вони іноді такі дивні бувають. І я так собі заплакана, лягла спати, ну думаю, ну як я зможу написати, коли таке твориться і коли... І, а перед тим я побачила у видавництві «Старого Лева» вийшли Дарія Цвек «Солодкі печиво». І це «Солодкі печиво», яке я побачила цю книжку перед сном, я зрозуміла, що от саме у цей час вони видали ось цю книжку, і мені це «Солодкі печиво» перед очима, я з тими плачами заснула, і мені наснився вірш. Наснився вірш, і я його записала, і буквально цього ж року, у 14, ну, буквально через декілька місяців, так, 14 січня, 14, з 13 на 14 січня 2014 року пані Люба Хомчак, стриянка, організувала у Львові книгарню «Книжковий дворик». І великий гурт, водили козу, все як належиться, було гарне дійство. І прийшла туди Христя Лукащук, і ми з нею розговорилися, і вона каже, хочу щось таке проілюструвати дитяче, я ще не ілюструвала, немає в мене ілюстрованих таких, але є в мене, каже, цікава задумка. Я кажу, я можу скинути текст. Вона каже, чудово. І я не знаю, що мене спонукало скинути, власне, оцей текст. Я його скинула, і вона... А я ж люблю напакувати книжечку, так, я вам покажу зараз, як я бачу, це складинка, так? Mm-hmm. А воно ще ж з того боку, я ж люблю, щоб багато, щоб по два, по три, по чотири, щоб усе ж було не так, як... І, а їй надіслала один, каже, ну ти ж подивись, може тобі зайде, може не зайде, я тоді під твій стиль підберу ще якісь. А вона каже, зайшло. Каже, мені зайшло. І от вона малювала ось цю книжку «У царстві Лева». А тут я почала писати книжку, власне в цей час я почала писати книжку «Ловці думок». І коли я вже згодом я усвідомила, що я в цій книжці ховалася. Певною мірою ховалася від того, що відбувалося, і від тих якихось певних перечуттів, які мають письменники. Тому що буквально у серпні того ж таки 2013 року у мене припинилися писатися українські вірші, припинила я писати українські тексти, і у мене декілька місяців писалися тільки російські тексти, виключно. Я сиділа і думала, куди їх
діяти, що з ними робити, для чого вони мені пишуться. І був такий російський сайт російськомовний «Стихіру». Ось, власне, на тому російськомовному сайті я подумала, що я можу зробити з тими російськомовними текстами, щоб привернути увагу до української мови. І я на тому російськомовному тексті дуже хитро перемежовувала ці російські вірші з українськими. Там в основному російський глядач, російський читач. І вони, коли заходили на мою сторінку, вони читали і українські тексти. І мені це було приємно. Тобто я думала, що якимось таким чином. Але ще тоді нічого, це серпень місяць 2013-го, ще тоді нічого такого не відбувалося. І от коли я написала вже цю книжку, мені хотілося, щоб моїм художником був ось цей хлопчина, котрий малював ось ці роботи у бібліотеці, так? Пам'ятаєте, про що я початково говорила? Ви не думайте, що я оці всі етапи, що я щось пропущу. Ні, я пам'ятаю. Я почала шукати його. Я кажу, дівчатка, ви знаєте, от там скільки там років тому назад, у вас, пам'ятаєте, була така виставка? Вони взяли за голову Штенлюка. У нас цих виставок ледь не щотижня відбувається, то кримчанка художниця, то ще. А я кажу, ні, ви, кажу, мусите пам'ятати, це був такий хлопчина, у нього були такі роботи. І я їм починаю розповідати, що ж і садовий йому дав стипендію там, за його роботи, тому що роботи дійсно були неймовірні. І що ви думаєте, вони його знаходять мені, дають мені його телефон. Цей хлопчина, виявилося, що йому на той момент вже був 21 рік. Він на морі із своєю дівчинкою, хвильки, оце я йому телефоную, а чую хвильки, хлюпочуть. І я йому кажу, ви знаєте, кажу, у вас там були картини, у вас та-та-та-та-та. Ну, одним словом, він каже, надсилайте, йому зайшло, але мені дуже шкода, що видавець, ну, у них було своє бачення, у видавництві «Зіват» було своє бачення, і вони шукали свого художника, який би їм зобразив. І я не знаю, чомусь у них співпраця не здалася, мені було дуже з того прикро, але телефонує мені з видавництва головна редакторка пані Оленка і каже, пані Любо, не хвилюйтеся, у вас буде, каже, найкращий художник, тому що він малював геть усім, каже, таким знаменитим авторам України, каже, він крутий, він дійсно крутий. Він дійсно крутий, він мешкає, ну, на той момент він мешкав за кордоном, я думаю, що нічого не змінилося, мабуть. І ми, каже, вже з ним підписуємо угоду. А я бачила його роботи, бо вони неймовірні. І я в такому приємному очікуванні, в такій, от, знаєте, ейфорії, приходить час, кажуть, ваша обкладинка вже готова, але не хвилюйтеся, ви сидите, стоїте. Я кажу, стою, ну присядьте, каже, художник не той. І я розумію, що тут мене трошечки, та не трошечки, а таки вибило, геть, знаєте, абсолютно, тому що сподівання в мене були одні, коли я бачила роботи цього хлопчини. І я так розумію, що десь оці відчуття від тих робіт, десь вони в тій книжці перемежувалися, десь вони є. Згодом я думала, що художником буде інший, і коли вони мені кажуть, художник буде третій, я думаю, ну чому? Чому саме ця людина є художником? Але коли мені прийшла ось ця книжка з цією обкладинкою, я сказала, так, мені зайшло, тобто робота супер. А тепер, який це має стосунок взагалі до цього всього і до нашої сьогоднішньої зустрічі, і до цієї обкладинки, і до цієї книжки, і до цієї? Мушу вам розповісти, тому що насправді виявилося, що цей художник, фактично, коли я розповідала про ловців думок, то я казала, що у цій книжці головний герой опиняється у невідомому місті, так? І коли я вам зараз скажу, що оцей художник, котрий малював цю обкладинку, він сам з Донецька. І в 2000, як я вже цього року дізналася, буквально цього року я дізналася, що він виїхав у 2014 році з Донецька із всім нам зрозумілих причин. І тоді аж цього року я зрозуміла, чому ось цей художник потрапив до мене, потрапив у видавництво, чому його роботи на ось цих двох книжках.
Ну і ще, мабуть, розкажу вам про своє минуле літо. Минулого літа поїхала я на озеро і реально шукала художника. Я не думала, що, бо я ще на той момент не знала про цього художника нічого, я з ним не знайома досі. Ми з ним не знайомі, якщо що. І коли я шукала художника, я спочатку натрапила на аферистів, які хотіли просто видурити за свої роботи кошти. Але, на щастя, моя дочка мене зупинила, каже: «Мамо, ти що робиш?» А я кажу: «Я от хочу перерахувати кошти». А вона каже: «А тобі закинули ескізи?» Я кажу: «Ні». А вона каже: «Зупинись». І от вона реально схопила мене за руку. Я кажу: «Ну, у людини такі гарні роботи». Вона каже: «Так, але, може, каже, ти подумаєш трошечки і зміниш свою думку». І я подумала, чому б мені не знайти ось цього художника, котрий малював першу обкладинку. Я почала його шукати. Знайшла його через інтернет. І там був телефон, вони організовували у Харкові, він і його товариш організовували у Харкові якусь художню студію. Я телефоную, я думала, що телефон його, бо підписано його іменем. А я кажу: «Пане Вітарію, так і так, я хочу, щоб ви…» А він каже: «А ви, каже, хто?» Я кажу: «Я авторка, та-та-та». А він каже: «А я не Віталій», каже, «я його знайома». Я кажу: «А чи не могли б ви мені дати?» «Ні», каже, «я вам його не дам, цей телефон». Я думаю, ну ще чого, думаю, досиш. Я йому тоді починаю розповідати. Я кажу: «Ну, якщо він не захоче, звичайно, якщо йому його не цікавить малювання обкладинки, то звісно, але…» Кажу: «Я сподіваюся, що його зацікавить». Через певний час він таки дає мені цей телефон. Я пригадую, це вечір, захід сонця, озеро, сосновий ліс. І я тихо по пляжу, оцьому туди-сюди ходжу з тими своїми дзвінками. Одним словом, ми з ним домовилися. Виявився дуже приємний чоловік. І ця історія, я б, може, і так багато часу не присвятила цій історії, бо вона не мала зараз продовження. Загалом, ось дуже мене просили видати ось цю книжку «Харків'яни». Дуже. Навіть у мене є хлопчина-читач, який у Харкові почав організовувати фан-клуб любителів «Ловців думок». І вони вже знають, що я написала ось цю другу частину, вони вже її чекають. І вони знають, що буде продовження, буде третя частина, що я її вже почала писати. Ось. Але вони мене діставали щомісяця. Вони питали: «Пані Люба, коли буде вже ця книжка?» І вона, направду, вже мала бути досить давно, але щось весь час заважало самому виходу цієї книжки. І минулого року, таки у вересні місяці, обкладинка цієї книжки вже з'явилася. Я з художником, кажу, десь липень-серпень ми з ним домовилися, десь на початку жовтня обкладинка, у вересні-жовтні обкладинка була готова, але він у вересні-жовтні каже, я кажу: «Знаєте, каже, пані Віталію, чи не могли б трішечки іншу обкладинку зробити?» «Ну, я думаю, він зараз не зробить». А я ж, ну так хочу іншу. А він каже: «Я переселяюся на нову квартиру, каже, я зроблю вам обов'язково. Але чи можете ви почекати, бо я вже от остаточно вирішив тут мешкати, і я у своєму новому помешканні буду». Я кажу: «Чудово, я почекаю, вже ж стільки чекала, звісно, почекаюся». І от вересень-жовтень, 3 жовтня, здається, десь так, я ще пізніше побачила, бо я йому 9 числа пишу, а він каже: «Та я ж вам надіслав листа». Ну, я ж не відкрила папочку, тому ж на пошту не зайшла. Одним словом, обкладинка з'явилась ось ця, бо вона була зовсім іншою. Якщо ви зайдете в інстаграм мій сьогоднішній, то я надіслала, якою вона була початково, і надіслала от ці дві світлини, якою вона була тоді, до того моменту, коли я попросила його змінити, і якою вона стала зараз. Мені цікава ваша думка, чи сталися зміни на краще, чи ні. Чи зайшла вам, чи не зайшла. І от буквально цього року починається війна. Я телефоную цим моїм знайомим, котрі мене щоразу просили в Харкові, щоб ця книжка вийшла.
я запитую, як ви, вони кажуть, ми сидимо у підвалі. Вони розповідають, що одна жіночка доглядає там за хворою мамою, інша жіночка доглядає за хворим сином, і вони всі гуртом об'єдналися, допомагають їм. Я телефоную цьому художнику, він каже, пані Любо, у мене все гаразд, каже, довкола мене будинки побомбили, але коли каже, ви за мене не хвилюйтеся, мій будинок стоїть, каже, єдиний серед тих всіх побомблених будинків, каже, я каже, гаразд, я в порядку. Каже, не переживайте за мене. Каже, зі мною буде все гаразд. І буквально через півтора тижні я розумію, що не все гаразд, тому що він телефонує пані Люба, я їду. Мій будинок попало. Мій будинок прилетіло. І каже, чи не могли б ви знайти у Львові чи в Ужгороді помешкання. Я йому скинула телефон львівський, у Ужгороді він дістається те, що в мене був один контакт якийсь. Але він вирішив поїхати в Ужгород, і фактично зараз цей художник мешкає в Ужгороді. І приїхав він туди, до Ужгорода, десь мабуть, це вже був березень місяць. А на той момент оті люди, які дуже просили про вихід цієї книжки, і так активно, я розуміла, що 3 березня я до них телефонувала, як з ними, чи все гаразд, але вони вже не відповідали. І я вам скажу, що я ніколи не думала, що автор може настільки плакати зі своїми читачами. Я правда, я не думала, що таке може бути, але це зі мною було, і я не могла. А ще що з цією книжкою особливе? Те, що вона вийшла на другий тиждень війни. Серединка була надрукована на другий тиждень війни. І у мене була дилема. От ви собі можете уявити, якраз тоді ще ніхто нічогісінько не знав. Якраз тоді ще, це ще був кінець лютого, навіть здається. Ну, так, чи перший тиждень війни, чи другий. Ну, якось там було до кінця тижня, чи наступний тиждень. Ще ніхто нічого не знав, що буде, і мені телефонує видавець, серединку ми надрукували, і я в такому ступорі. Я не знаю, що йому сказати, тому що я думаю, кому зараз, для чого, як, чому так відбулося, чому саме з цією книжкою, чому, у мене було тисячі питань, чому. І я розумію, що ну це зовсім наче не на часі. І коли я ще телефоную в Харків, і їх немає, і я розумію, це абсолютно не на часі. 9 березня у мене день народження було, і було дуже багато привітань. І от я лише ще думала про них, про тих харків'ян моїх. І я думаю, ну, якось зателефонувати до них, а раптом я зателефоную в дуже невідповідний момент. І оцей острах, що я зателефоную, а хтось почує, а йому не потрібно почути того дзвінка. Він був сильніший, я не могла зателефонувати. І пройшло ще декілька днів, дуже багато було, хто вам може виступити, дуже багато було привітань, і я не побачила її привітання. І десь вже числа, я не знаю, 12-го, 13-го, 15-го, неважливо, вже згодом, я побачила, що вона мене привітала. І я в той же день почала їй писати. Кажу, як ви? Чи ви живі? Вона каже, живімо під Полтавою. Каже, ми перемістились під Полтавою. Сестра її виїхала, бо вона казала, що сестру бомблять дуже, от коли я телефонувала. Каже, сестру дуже бомблять, бо вони в тому районі Харкова, де прилітають дуже часто. А ми, каже, пані Любочка, каже, все у нас гаразд, все добренько, не хвилюйтесь. Ласка, бадюрюсик такий, живчики такі. І коли я побачила це, ми плакали обоє. Що я вам скажу, я 3 дні я плакала і раділа. От коли я написала їй, від того дня 3 дні я плакала і раділа. І перше питання було, чи вийшла книжка. От її перше питання було до мене, чи вийшла книжка. І це було просто нереалістично. І я розуміла, що я не можу я не видати цю книжку, і я телефонувала якраз перед тим, а це було, коли я побачила
що вона мене привітала. Це містика, ці співпадіння, які, ці невидимі такі ниточки, які ми, це все поєднано. Я побачила у той самий день, коли я зателефонувала до видавця і сказала, давайте будемо додруковувати цю книжку. І коли я йому зателефонувала, він каже, ой, як добре, у мене 5 сімей на моєму утриманні. Каже, це чудово, що ми зможемо додрукувати, і я зможу оплатити тим людям, які працювали над книжкою, і зможу тим сім'ям якісь додаткові кошти дати. І в той самий день я бачу, що її привітання є, і що вони є, і її перше питання було, чи вийшла книжка. В кінцевому результаті верстання обкладинки відбулося під Полтавою. Тобто ви розумієте географію? Харків, Полтава. І дивним чином приплівся до того ще і Маріуполь, тому що виявилося, ми листувалися з художником, він виїхав до Ужгорода з ноутбуком, але без фарб і без етюдника. І якось він в розмові мені, ну так, знаєте, якось легенько він мені так сказав, каже, ой, шкода, я питаю Віталію, як у вас справи? Він каже, шкода, каже, я виїхав, ну знаєте, як виїжджають люди, от що на собі, та й, що подумалося в першу чергу, то те і схопилося. Він каже, дуже мені би для роботи був потрібен етюдник і фарби. І частинку коштів я йому надіслала, частинку я закинула в групу до наших дівчат, щось вони йому перекинули, він скинув ті фарби, які він придбав, каже, на етюдник не вистачило. І на етюдник я вам скажу, що допомогла йому з етюдником Ніна Безп'ята, наша майстриня, яка займається валянням. І мені було взагалі, от відчувалося, що людина просто настільки він зворушений. Він розуміє, що я його ніколи в житті не бачила. Він розуміє, що Ніна його взагалі в житті не бачила. Ми просто з нею поспілкувалися. Я сказала, каже, ти знаєш Ніночку? От вона зателефонувала, каже, Люб, ти писала про нього. А я розповіла їй, от так, так і так, і так, така історія. І вона йому закинула кошти на той етюдник. Взагалі, наші люди просто неймовірні. І якось так з тим етюдником ця вся історія закрутилася, і Азов, і я написала вірш про Маріуполь. І ми з ним почали говорити, він каже, я кажу, от Маріуполь, кажу, болить так. А він каже, у мене батько під Маріуполем. І каже, до останнього часу я, каже, думав, що він загинув. І от коли він прийшло, весь той час, коли я шукала ось тих моїх харків'ян, виявилося, що вони живі. Весь той час я думала, що його батька під Маріуполем теж не стало. Але потім знайшлися мої харків'яни, а він каже, а батько його взагалі десь за кордоном опинився. Виїхав з під Маріуполя, я кажу Віталію, ви знаєте, я написала сьогодні вірша про Маріуполь, я йому закидаю цей вірш. Кажу, якраз сьогодні про азовців, про Маріуполь, а він мені закидає світлину. І там ліхтарі, формі чайок таких. Він каже, це останній раз, коли ми з батьком гуляли по місту, і набережна, і ці ліхтарі, сам ліхтар зроблений у вигляді таких чаєчок. Таких. Я не знаю, чи додасть вам це розуміння якесь до книжки, але це, мабуть, те, що неможливо десь прочитати, це, мабуть, те, що можливо, десь би пояснило щось чи з однією книжкою, чи з іншою книжкою, може би і нічого не пояснило, навіть не знаю. Але насправді я вважаю, що найбільшою цінністю, окрім того, що життя є найбільшою цінністю, але для життя найбільшою життєвою цінністю є час, бо час життя важливий. І він важливий для кожного. І якось так сталося, що тут і про час, і про якісь мої мандри,
у світі, і про якісь такі неймовірні енергетичні міста, які, здавалося би, не перетинаються з Україною, не мають нічого спільного. Але коли мені мої читачі із Миколаєва, не із того львівського нашого Миколаєва, а із обласного Миколаєва, коли вони мені пишуть: «Любо, у вас тут все українське, у вас тут все українське», ми це відчуваємо. І я їм вдячна за те, що вони вичекали там. Коли в мене в Запоріжжі був неймовірний модератор, котрий вичитав зовсім інше, що вичитують геть усі. І я розумію, що кожен з тих моїх книжок вибирає те, що йому близьке, те, що йому рідне, те, що він береже в собі. І я розумію, ось коли вже зараз це все відбувається, я розумію, чому я от у цій книжці написала саме ці події, чому вони у мене саме у цій послідовності відбуваються. Чому у мене, до речі, цей китаєць Лі, це коли ви пригадуєте коронавірус, першим лікарем, який дізнався, що цей лік зовсім інший, що для коронавірусу потрібен зовсім інший лік, і його ще хотіли у Китаї засудити, його звали Лі. І коли я зрозуміла, що це ім'я має сенс, я навіть не подумала, що його я буду міняти. Звичайно, ні. Звичайно, ні. Я не могла його поміняти, тому що він там був доречний. І я вже після того мені прийшло розуміння, чому я це написала. Іноді авторам приходить оце розуміння, чому вони щось пишуть. Іноді вони не одразу розуміють, що вони написали, для чого вони написали. Є якісь такі певні речі, котрі не піддаються нашому усвідомленню, нашому розумінню, але вже лише з тим часом, який минає, ми розуміємо, що вони нам дають і що вони нам можуть дати. Була в мене така цікава зустріч. Видавництво «Ріват» організовувало у своїй, якраз коронавірус, ще книгарні такі самі, розумієте, як і бібліотеки, в якому стані то можна приходити, то не можна, більше не можна, ніж можна. Ось всі от ми з цими масками, пов'язками. І вони організували таку цікаву акцію, що у крамниці можна було прийти, привітатися з автором і поспілкуватися. Відмінили тоді львівський форум книговидавців. Саме було 21 вересня, здається. І я сиджу у книгарні «Ріват», і до мене підходить жіночка, яка розповідає про... От можна було просто будь-кому з відвідувачів підсісти до автора і поспілкуватися. І мені серед усіх, кого я бачила, запам'яталося найбільше. Було багато цікавих розмов, але двоє запам'яталося найбільше. Прийшла досить поважного віку, десь поза 70 років мамочка з своїм сином. Синові було 21 рік, десь в тому районі. Ось досить молодий, цікавий хлопчина, і він вибирав фентезі. І він вибирав, ні, я не буду вам казати, що він шукав серед, що він дивився на «Ловці думок», ні, він шукав закордонне фентезі, його це цікавило, а мама його тягла до історичних книжок. І в них відбувся на тому фоні конфлікт. Мама його тягла, от, прочитай оце, це тобі повинно бути цікаво. А він вибирав ось цю книжку. Вона підійшла до мене поскаржитись. На сина каже: ну ви розумієте, у мене четверо дітей, каже, всі діти як діти, але це, каже, творить, що хоче. Каже, вибирає книжки сам по собі. Ну каже, ну я ж йому буду розраховувати за ті книжки. І можна я сказати, от ви, каже, мабуть, 100% знаєте, що вам робити з вашими дітьми. От ви ж вже, я кажу, а хіба ви думаєте, що автори не помиляються? Чи ви думаєте, ми всі безпомильні? Чи ви думаєте, що хтось на всі 100% правий? Я думаю, а якщо ваш син правий,
А якщо йому, взагалі кажу, за великим рахунком, читачеві може бути, от зараз скажу дуже страшну річ, читачеві може бути взагалі не потрібна якась книжка. Може бути вона взагалі не цікавою, але вона може бути йому життєво необхідною, вагомою, найбільш цінною лише через якусь одну фразу, яку він знайде в тій книжці. І ось ця фраза може бути тим ключем, який відкриє майбутнє, який відкриє якусь дорогу, який відкриє щось таке нове у ньому, у читачеві чи у читачці, або відкриє щось, куди йому потрібно чи їй рухатися. Може бути вся книжка не настільки важлива, як оця одна фраза. І, можливо, автор народився для того, щоб написати ту одну фразу, щоб вона вийшла у книжці, щоб її прочитав той читач, і щоб той читач змінив своє життя. І мені здається, навіть у тому випадку життя того автора не є недоцільне, не є порожнім, воно є наповненим. Тому що можна змінити людину, можна змінити її словами. Мабуть, хочу зробити з вами ось таку цікавинку. Зараз я кладу свої окуляри. Момент. Будемо загадувати бажання. Але мовчки. Ви не думаєте, що я вам буду вас примушувати озвучувати їх. Тому бажання загадуйте такі, які вам дуже важливі, які вам цінні. Домовитись, так? Даю вам декілька хвилин. Думай. А я поки скористаюся, але зроблю, що я зберу. Це одна книжка, це інша книжка. Зараз я дивуся, думаю. Хто готовий? Хто готовий? Ну, зеленіший готовий. Я не буду просити вас говорити в голос. Бажання в голос не будете? Не будете голос. Скільки? За всі? Ну. Давайте, але я не бачу гору, я не бачу чай. Пропоную, зараз, секундочку, тепер мусимо чекати. У вас є шанс вибрати цю книжку або цю книжку? Оцю. Давай, до неї. І сторінок тут, ой, зараз, я сама не знаю, сторінок. Так, зараз 247 бачу. Ну, якось так. Можете вибирати будь-яку сторінку. Сьома сторінка. Сьома сторінка. Зверху. Чи є якийсь рядочок? Давайте. Сьома сторінка, сьомий рядочок. Сьома сторінка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я не знаю, що ви згадали. Прийде час і на кожен наслідок, який нас так вирішує, знайдуться причини. Поки ж корисно іноді відволікатись на ось такі приємності. Ось ця? Давайте. Може ще ось цю. Ви можете вибрати собі кошту, якщо ви хочете. Ось цю. А коробець від лігної можна вибрати? 45. Можна все, що завгодно. 45. Коробець від лігної. От гарна книжка. Бажання загадане, так? Так. 45 сторінка. І рядочок? Рядочок вже п'ятий. П'ятий. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, мабуть, можу читати трошечки раніше. Ось так. Ештон ішов далі, зосередившись на тому, чи рівномірно клацає крокомір. І чи часом не треба вносити правки в схему, навальовану кулькою в уяві того, хто її ковтнув. Поки що все було чітко. Він ішов, лунали розмірене клацання. Зупинявся чи тупцем на місці. Крокомір замість клацання видавав тихеньке, невдоволене поскрипування.
записував, у якій точці затримувався той, хто складає схему. Не знаю, чи відповіла, але довелося читати багато. Ну, мабуть, якесь таке бажання непросте. Будь ласка, кому що? Будь ласка. А яка сторінка? 29. Загадкове число 29. Непросте число. Як гарно. Здійнявся з кульбаби білий пух. Летить за річку невеличку. Сміливий він і відчайдух, розповіла мені сестричка. Якби була, як він мала, мабуть, боялася б літати, сказала, і вчитися пішла ту річечку перепливати. А вірш називається «Сміливість». Тиха паніка, коли я переїжджала у будь-яке інше місце. Коли я перший раз їхала до Стрия, я казала, ні, ні, за що, ви знаєте, як я сьогодні змадрила. Я вам по телефону казала, я готова вже була декількома маршрутами, я зупиняла машини. Я шукала в Болті людей, які б могли мене підвезти, тобто все, що можна було, бо я записувалася. Але якби ви знали, що перший раз до Стрия я боялася приїхати транспортом, і мене віз машиною чоловік, у мене паніка нового міста була. І перший раз, дякуючи пані Любі Чичам, царство небесне, я поїхала до Маріуполя автобусом. Ми їхали 24 години, а в мене така була фішка. Коли я приїжджала в нове місто, мені треба було терміново розвернутися і їхати назад, коли я там була одна. І от коли я приїхала 24 години, я приїхала в Маріуполь, і в мене було дике бажання, вертайте мене назад, я вже тут побувала. А я розумію, наскільки я втомлена, і я ж відповідальна людина, а в мене час. А в мене по часу графік, а в мене зустрічі. І я розумію, я не можу залишити читачів без зустрічі. І от таким чином, оце перший раз у Маріуполі, у мене відбулося оце подолання оцього страху нового міста. І чому я про це розповідаю? Можливо, у кожного з вас є якийсь свій власний особистий страх. Ви можете його сказати на загал, от як я зараз вже можу сказати, бо я сьогодні приїхала у Стрий трьома транспортами, а готова була їхати п'ятьма, шістьма, десятьма, лише би добратися, бо я реально бачила, що я запізнююся. Бо півтори години я чекала півгодини на одній зупинці, потім ще годину на іншій зупинці, а для того, щоб на цю першу зупинку приїхати, то мені півгодини ще дороги було. Тобто ми собі це можемо уявити. І мені просто підфартило. Що їхала така маршрутка таксі, оця така маленька. І він мене так швидко довчав, і я приїхала вчасно. Ну, от є щось таке, що воно веде. І я просто до чого веду, що якщо у вас є якісь страхи, якщо у вас є якась боязнь, не бійтеся. Ви можете це все здолати. Абсолютно все. Ви можете проговорити це, ви можете розповісти про це, ви можете подумати, що зміниться, коли ви перестанете боятися чогось. Чи темної кімнати, чи гучних звуків, чи сварок, чи конфліктів, чи того, що вас можуть не прийняти чи не сприйняти таким, як ви є. Коли я приїхала з місцями у Польщу, почала їм розповідати про головного героя. Я побачила сльози у дитячих очах. І я зрозуміла, коли я їм кажу, що головний герой опинився в невідомому місці і не міг розмовляти. Я аж потім думаю, чому сльози? Сьомий, восьмий клас. Думаю, стоп, я напевно щось не те сказала. Думаю, може я зачепила якось, знаєте, як зразу думки. А потім я розумію, вони опинилися в незнайомому місці, в місті без знань мови достатніх, їм було важко спілкуватися, але я кажу, у вас
все зовсім не так у головного героя. У вас є батьки, які вас підтримують, у вас є де жити. А цей хлопчина опинився без нічого всього. І ще буквально півслова, коли я писала і колись я казала, що не буде у мого головного героя іноземного імені. Так? Я вам розповідала, можливо, про цей думок, як я оце назвала його Ештоном і чому я його так назвала. І цього року війна йде повним ходом, і я у районі під містом Львовом, батьки захворіли, я приїжджаю, вони вмикають телевізор, вони кажуть, і на екран оцей Ештон Кетчур, оцей американський актор, своєю дружиною, яка, як виявляється, українка. Я до того моменту, коли написала ім'я оце, я думала взагалі, що це прізвище. Бо тоді Кетрін Ештон приїжджала в Україну, вона як по Свячену воду тоді їздила, коли я писала цю книжку. Ну, і от, мені не писалося, я не могла вибрати імені головного героя. Я думаю, прізвищем назву, а потім думаю, заміню гарненько. Але коли цього року я побачила, як він, дізнавшись, що війна допомагає Україні, і про це показали по телебаченню, я зрозуміла, не міг. Ну не міг мій головний герой мати іншого імені. Ось такі якісь перипетії, ось такі якісь співпадіння, якісь такі містичні, десь такі незвичні. Сподіваюся, що книжка вас зацікавить. Дуже вам всім дякую за те, що ви сьогодні зі мною, за те, що ви мене запросили. Якщо є питання, кажіть.